української держави, ну я би сказав, і на реаліях війни, яка триває практично рік. Тобто ми виходили з того, що, на жаль, однією із причин початку війни і цього проєкту путінського було те, що і українські, і вчені, і частина чиновників дали підстави для цієї ортодоксальної, агресивної частини в оточенні Путіна про те, що, мовляв, в Україні зберігається сентимент до Російської імперії, зберігається сентимент до Радянським Союзом. Є велика кількість людей, які хочуть звільнитися від української державності, від тих людей, які змушують їх і нав'язують якісь чужі цінності. І наш підхід полягав в тому, що ми, воюючи за Україну і підтримуючи Збройні Сили, мусимо повністю позбавитися цієї складової імперської ідеології, щоб вже ніколи не створити підстави, що тут хтось когось чекає.